Тепер ми ставили на заправці, тепер ще раз поїсти. Заправляється. Зараз поїмо і далі виїхати. Ми зняли готель, ще десь 5 годин їхати, і там в готелі станемо на ніч, і вже завтра вийдемо далі. А тепер ми йдемо їсти, коротше. Це для мене. Ні, це для мене. Це для мене. Давайте ще долив. Він приніс. Тут ми поїли. Ми тут взяли їде у два цей холодильник. Не ліз сюди, ти заступатиш. Просто такий холодильник. Що тримає холод. І чай. От тако. Тепер на service area, просто там пішли тато з мамою, і от тут ми на платній дорозі поки що, ще 2 години йде нам до готелю, 2.5, от так. Ми вже приїхали в готель, вже взяли кімнату і тепер йдемо розгружатися. У нас ще тут є пул, тут є басейн, що можна купатися. Ми резервували слот і цей. І ми, коротше, розгружаємося і йдемо до кімнати нашої. От так. Вон там дорога, на якій ми їхали. Ми, коротше, вже без басейну. Ми прийшли з басейну, тепер йдемо купити морозиво у Макдональдсі. Ніка захотіла морозиво, і пішли купити морозиво у Макдональдсі. Всі разом. І ліфт. О 10 годині? Ні, в 12. Такий у нас готель. Ось це паркінг. З машинами. Там траса та. Ми пішли в Макдональдс. Готель. А вон там Макдональдс у нас. А от і Макдональдс. Вийшло так, що Макдональдс був закритий, і вони тільки могли нам продати морозиво, якщо ми приїхали в машину. Так що ми так і зробили. Поміняли. Ух ти ж, зараза, ти забув. Поміняли за план. Тепер їдемо. В машині.
бо не можеш заходити тако. Все, ми купили. Не знаю чого, але вони не хотіли пускати нас тако йти. Треба було машиною їхати. Так що купили нова. Сьогодні вже наступний день, ми вже встали, поїли. Там у нас безплатний був сніданок тут. Зараз будемо виїхати. Тут класний готель, але ми тепер їдемо у South Dakota. У нас не буде готелю цього разу. Ми цього разу не будемо ставати ніякому готелі. Будемо цілу ніч їхати. І потім Yellowstone. Ми вже заказали там такий класний теж готель. І так, тепер я просто би прийшов, відніс наші чемодан і прийшов за водою, щоб зробити чай. І все. Я зараз прийду додому, прийду в готель, покажу кімнату, але вже коли ми приберемо. У нас такий безпорядок, там ми там порозкидали, бо були змучені. Ми вже, коротше, йдемо. Я вам швидко покажу кімнату. Така, з двома ліжками. Там віконечко, я зараз вам покажу, швидко. Такий весь віконечко, от. Там до дорозі будемо зараз їхати. Один такий телевізор. Холодильник, який взагалі не холодить. Мікроволновка, кофеварка, я. І туалет такий, і все. Ну, ми вже здаємо кімнату і пішли. Зараз ми будемо їхати в Чикаго. Чикаго ще... Скільки думаєли, чи до Чикаго десь? Нам 14 годин їхати до цього Рашмор. Цілих 14. Ми вчора в басейні були, я не знав, але їх так багато... Дуже багато штрикало в воді. І треба їхати з нами. Я ще тих 6 годин. Великий відділ нам дуже плавати. Ми вже навчилися в океані плавати. Плавати. Майже повністю у Чикаго. Залізна станція. Станція серед дороги. Базика погода перезнива. А далі тут серед дороги станція. Метро у них їде якраз, ми їдемо на по шосе. Ти похожий по нас чорні. А от? У нас ліпше. У нас ліпше, але ці такі грязні. А вже, а так гарно видко. Але класно тут їхати, з дороги їдеш. Якраз прямо на, їдеш на Сирі. На місто це. Статю в технології. Технології. Бачите, просто. Це теж не малий, чесно кажучи. Що? Манхеттені більше. Та, ну це теж не вірно. Ну це понятно, Манхеттені більше, але все одно. Ілюша гід напереді сидить. Це не вчи лодки, коли тут. Ми тепер в Вісконсині, стали заправитися. Нам ще десь один їхати 720 майлів. Ми до цього стали були, поїли, я там чого не зимав, але добре, поїли і тепер далі їдемо. Що ти хочеш? Кіндер? Покажи. Мені Це береш? Для Ілюші? Що для Ілюші? Ілюша вже купила снігер. Снікерс. Все? Ну давай, пішли. Ми тепер поїхали далі.
далека дорога. Тепер ми стали, ми ще тепер вісконсині, стали перестарі, зім'ятися. Тут є такі площадка маленька. Нам ще приблизно 8 годин їхати. У Маунт Рашмор у нас готелі не буде. У нас лише є машина, якій ми просто туди заїдемо, подивимося. І потім будемо їхати ще 8 годин до Єллоустон. Ми вночі заїдемо туди, поспимо трошки. І рано підемо туди на Маунт Рашмор з тими президентами. І потім поїдемо назад у Єллоустон. Не назад Єллоустон. І після того у нас далі великі плани теж є. Все, ми тепер приїхали на Резнарію, тут їсти тепер. Тепер 7.15, ми трошки теж була Резнарія закрита там, так що ми тепер сюди приїхали. І тато зараз нагріє їду і будемо їсти. Тут є столики, багато паркінгу і мало людей. Отак ми. Нам приготовив їду на оці. Я забув її звати по-українськи, вибачайте. І на пательні плоус підігрів. Це у наш холодильник. Там цей одяг. Багато ж є. Це гаряче ще? Чи трошки гаряче? Оф, виключу. Будемо вночі їхати. Ми сьогодні будемо вночі їхати, так що тато це складає, зробив ліжко для Ніки і Ілюші там, щоб спали. Вон там вони їдуть. Я вже пою. Ну вже пакуємося ми. Приїхали на заправку підзаправитися. Думаю, десь 25 доларів. Ну добре, я йду в туалет. А ну, Ніка, візьми собі туди. Там нема спейсу. Поки що ми приїхали на заправку заправитися. Нам ще десь 2,5 години. Чи півтора, чи дві. Ні. Нам ще десь... А вночі комарі так б'ються. Так що треба помити. Ніка
спять собі. Тепер 11:30. Маємо там бути о першій, але час у нас поміняється. На годину назад прийде, бо різні зони. Так що там ми маємо приїхати коло 12:30. Власне так. Ми вже приїхали сюди, тепер йдемо спати, там вже вони лягли, а я пішов ще в туалет швидко. По дорозі сюди були кози так, на сторонах дороги, і ми коротше, дивилися дуже, щоб не ударити, бо ти, якщо ударяєш, то морда буде розбита. Ну ми пішли спати тут, от наша машина, невидко. І зараз, коротше, їдемо. Нам 30 хвилин десь їхати туди. Але є там готель, там... Rapid City. Корови. Чого? Цей магазин відкритий. Криво двері вибрали. And the George Washington. Бо це Арвіз. А то ці всі закриті. Там ті голови. От там. Ну ось відсвітка. А тут такий гарний вид. Там все рівно. Нема ні одного. Ні одної гори такої. Голові найкраще вийшли. Ті дві робили цей вид. Ті дві вже робили. Сейчас собі. Витко щось розказує тут. Вони. Ми тут пофоткались тепер. О. І тепер ми йдемо тут. Знає, по дорожці тут є. Ось тут президент Рейл, та. Тату! Президент Рейл! Дивися той квітко головиці. То ми якраз будемо під тим, Японь. Ми пішли направо. Сонце так світить тут. Пішли сюди, в Маун Кейв. Ідіть. Ідіть, не бійтеся. Та йди, що ви тут боїтеся? Та просто. Голосимо. Волосик. Дикий загонос. Пише про Джордж Вашингтона. Вашингтона і показує тут таке спеціальне місце. Тут показує Джордж Вашингтона і... Ой, ветка його тут. Що ми пішли. Не стоїмо. Ми гарно прийшли рано. Сонце виходить. Томас Джефферсон. І він там. Не дуже ветка. Theodore Roosevelt. Що за чекам він? Скульптура студіо хаст. Тут є. О, і до кінця дійшли. Опа. Що, Ніколь? Я знімався. Що тепер назад до машини? Супер, взагалі. Коза тут. Виходимо. Все, їдемо на Єлоустон тепер. Ну. Поїхали до нас
готель. Ти записав це? 11 доларів. Записав. Що, поїхав? Ми страшні майлечі проїхали. Ми страшні майлечі проїхали. 1800 перевезти у...